Готуємося до найбільшого свята – Великодня. Отож, хто не встиг ще спекти пасочку чи розфарбувати яйця, не шукайте в інтернеті їхні рецепти. Адже нам усе розповість народна майстриня Ірина Краснова, яка завітала сьогодні до нашої студії. Про неї дивимось коротеньке досьє. Ірина Краснова – художник-викладач, має педагогічну і художню вищі освіти. Більше 25 років навчає дорослих та дітей різними видами декоративно-ужиткового мистецтва. А це художній розпис по тканині «Батик», петраківський розпис, написання великодньої писанки, сучасні техніки декорування, такі як декупаж, вітраж, кракелюр та інші. У творчій майстерні проводить різноманітні майстер-класи. Разом із чоловіком-художником виховали двох синів, які теж обрали для себе мистецький шлях. Доброго ранку, пані Ірино. Як настрій отакий передсвятковий? Так, доброго ранку. Настрій гарний, тому що велике свято напередодні в нас. Тому гарний святковий настрій вже. Ви можете, можна сказати, що ви берегиня українських традицій. Такий гарний у вас костюм український. А корали справжні? Так, корали справжні, це подарунок моєї бабусі. Вона їх отримала від свого нареченого на весілля як подарунок від мого дідуся і потім подарувала мені це. Так, дійсно справжні корали, і колись для них віддавали корову. Вам бабуся взагалі прищепила таку любов до всього українського? У мене бабуся була дуже добра, така працьовита людина. В неї непроста була доля, вона залишилася сиротою 2 роки, але вона завжди дуже піклувалася про всіх, про родину, про нас і завжди старалася нам допомогти, чим могла. Великодень, так? Так. Великдень. У вашій родині особливе свято, я знаю. Так, як готуєтесь? Ну, готуємося, напевно. Готуються не тільки ми, так, готуються всі українці. Так, ми печемо паски, робимо крашанки, пишемо писанки, прибираємо до свята. Ми настрій святковий. Пасочку, так. Ви її спекли з якимось особливим традиційним рецептом. Розкажіть, будь ласка, що це за пасочка? Так, це пасочка випечена за стародавнім рецептом, без хлібопекарських дріжджів сучасних, на заквасці, так як пекли хліб і паски наші бабусі, прабабусі, тому що дріжджі з'явились досить нещодавно, так в історичному плані не більше 100 років, але ж люди їли хліб дуже давно, набагато більше. І як же ж вони пекли хліб і інші вироби? Вони використовували закваску, яка отримувалася з цільного зерна. І, ну, так кажуть, закваска. Насправді це природні дріжджі. Тобто на оболонці зерна також є дріжджі, просто їх треба розмножити. І кожна господиня мала вже початково, ну, напевно, від мами, там, мама від бабусі, от передавався просто кусочок тіста, де вже ця закваска була. І от коли господиня пекла хліб, вона лишала кусочок тіста, часто приліплювали до діжі дерев'яної, де замішували тісто, воно підсихало, потім слідуючий раз, коли господиня пекла хліб, вона цей кусочок розмочувала. Ці дріжджі оживали, розмножувалися і знову пекла хліб. То це такий ланцюжок, так? Ланцюжок, так. Я теж зараз роблю так само, але в зв'язку з тим, що в нас є де зберігати, у нас є холодильники, то я його не висушую, тому що, ну, це трошки вже більше часу уходить його розмочити, а я просто кладу в баночку і в холодильник до слідуючого разу кусочок тіста. Він в мене не засихає, тому він такий м'якенький, він легко розводиться водичкою, і я роблю спочатку перший етап, я цю закваску розмножую, ну, як опара виходить, а другий етап я вже замішую тісто, таке, яке мені потрібно. Тобто на хліб простіше тісто, а на паску то воно святкове, здобне тісто. Я додаю більше цукру, масло, яйця взбиваю, ізюм додаю. Ну, кожна господиня може ще щось додати, якщо вона хоче. І ось виходить
такий хлібчик. Що зробити, щоб паска зійшла, щоб вона піднялася? Це ж таки дріжджі оце займається. Це найчастіше питання, яке мені задають, що як це без дріжджів хліб піднімається, що він у вас такий пухкий, що не можна відрізнити. Це точно такий же процес, як на хлібопекарських дріжджах, просто більш повільніший. Більше часу займає, але я вже, наприклад, пристосувалася. Я вже 8 років сама печу отакий бездрожжевий хліб для своєї сім'ї. Тобто ми не купуємо хлібу взагалі, тому що ми з чоловіком вважаємо, що це не дуже корисно споживати такі дріжджі. А якщо господиня розпочинає ще раз, де їй взяти цю закваску? От неї не було отакого кусочка хлібчика з попереднього. Так. Де їй взяти цей кусочок? Я можу сказати, що... Так, шматочок. Думаю, що це зараз не проблема. Мої знайомі, всі, хто бажають, кажуть, я б теж спробувала, я всім ділюся, я даю кусочок цієї закваски, але зараз не я єдина, вже досить багато господинь печуть цей хліб, тому можна позапитувати в знайомих за цікавістю. Хто мене знає, може запитати в мене, от, але не знав, що я печу хліб. Можна подивитись по інтернету, також є такі сайти, де можна купити закваску. І є, звісно, ще рецепти, що можна зробити її самому. Це теж дуже гарний варіант, просто треба трошки погратися з цим. За тиждень можна вивезти самому з зерна закваску. А розкажіть, будь ласка, про писанки. Це, можна сказати, ваша така основна діяльність, так? Ви писанкарка. Ну, я і писанкарка також. Я за освітою художник-викладач, я викладаю багато чого, і розпис по тканині, і петриківський розпис, сучасні техніки. Писанкарство я теж дуже люблю, просто воно йде в даті перед Паскою. І от зараз перед Паскою, так, у мене було дуже багато майстер-класів, де я з радістю розказую людям про призначення писанки, розказую, як вона пишеться, який народний такий уклад цієї писанки, написання і відношення. Ось ви нам принесли багато писанок у такій рамочці. Я бачу, вони всі відрізняються. От їх шість, так? Шість писанок. Всі вони різні. Що це за орнамент? Так. Він щось означає? Я скажу пару слів про писанки. Що писанки з'явились не як прикраса, не як предмет, який там, як іграшка. Це предмет культовий, який мав своє значення. Тобто це було значення оберіга, значення захисту, значення прохання про щось. Так? І писанка з'явилась дуже давно, на багато років. Уходить історія. От. І наші предки, вони писали писанки з чисто практичним призначенням. Люди жили майже натуральним хазяйством, вони дуже залежали від того, що в них виросте, від урожаю, там, і від городини, і від садочку, тому що нема урожаю, родина може навіть загинути. Тому весною перед Паскою писались такі писанки, щоби попросити про гарний врожай, про те, щоб все добре було з худобою, щоб вона мала гарний припліт, щоб вона була здорова, щоб давала там багато молока, щоб в садочку все було добре. Кольори мають значення? Так. Кольори мають значення, і в кожного регіону України є така своя кольорова гама, відрізняється вона. Яка на Вінниччині? Так, на одразу відкрити нам. Так. На Вінниччині більш притаманна ось така кольорова гама. Тобто білий, червоний, чорний. І зразу скажу, що чорний колір, він означає... Родючість, я так знаю. Да, це колір родючої землі, чорнозему. Тобто і чорний колір, він означає багатство, гарний врожай, ви розумієте, тобто ніяк не пов'язаний з чими іншими такими питаннями. От. Оце така кольорова гама у нас. На Західній Україні більш тепла кольорова гама, тобто там жовтий, оранжевий, червоний, такий темно-червоний, у них своя така, і воно і на костюмах є, відражається, і у нас, і в них, бо співпадає дуже багато всього.
всього з костюмами. А розкажіть нам, будь ласка, так, про саму техніку розписання писанки. Що для цього потрібно? Які інструменти? Да, пишуться натуральні, настоящі писанки, справжні, пишуться на живих, неварених, сирих яйцях. Тому що це символ оберіхи, воно має бути обов'язково повне. Якщо яйце видувається, то це вже видувається для якихось виставок, для музеїв, як експонат, можна так сказати. Якщо це писанка, в яку вкладається якийсь такий магічний символізм, то вона обов'язково має писатись на сирому повному але яйці. Але як її зберігати? Так, і ці писанки зберігаються роками, роками. Перші писанки, які я написала, от порахували цього року 27 років назад. І мені було цікаво. Ви зберігаєте цю писанку? Моя мама зберігає ці писанки, і з ними все добре. Вони вже легесечки, тому що вони висихають. Тобто проходить час, і вони висихають, і стають легенькі, і з ними все добре. Але вони, напевно, дуже крихкі, їх потрібно добре оберігати, так, ну, щоб розбити. Ну, як яєчко, зберігати треба, це безумовно. Писанки зазвичай, якщо, ну, от я розкажу, як має писатись писанка. Саме головне – це енергетика, це настрой, з яким це дійство робиться. Це зазвичай робили тільки жінки і, ну, дорослі жінки, хазяйки і доньки старшого віку. Такі, що вже розуміли, що вони роблять. Маленькі діти, чоловіки в цей час йшли в господарство, там поратись по господарству, як кажуть. В хаті мали бути лише жінки, вони створювали атмосферу таку, щоб це дійство було гармонійним. І коли писалась писанка, вони вкладали той зміст, для чого вони її пишуть. От, тому що писанки, крім таких потреб по хазяйству, які я вам описувала, вони ще писались на добробут сім'ї. Там, наприклад, якщо молода сім'я і ще не має дитинки, да, щоб то попросити дитину. Щось символізує, так, і безумовно має приносити, так, це, да, безумовно, щось в родину. От. Так? А скільки має бути якась конкретна кількість, скільки має бути писанок? Чи хто скільки собі бажає? Так, писанок писалось дуже багато, і це залежало від того, ну, дійсно, які в кого були потреби. Писанки писались, по-перше, для себе, і писанки ще писались на подарунки. От, було навіть таке, що дівчата могли подарувати хлопцеві подарунок, і це означало, що в неї є симпатія до цього хлопця, і була така навіть приказка, а я тобі писанку не подарую. Це означало, що, ну, нема в тебе шансів, не витрачай час, бо ти мені не подобаєшся, якщо так коротко. От. І був визначений день, так, я знаю, раніше? Не день, писали писанки досить довго, 2-3 тижні перед Пасхою, тому це, так, це не так за один день писалось, тому що, ну, напевно, в людей ще були інші справи і було багато потреб. От. Писались писанки справжнім воском, писачками, саморобними. Ви нам принесли собі, так, я принесла. Я покажу трошки пізніше, тому що він ще трошки далеко від нас залишився. От. Писачки робились саморобні, з чого придумали люди. Я 27 років, коли цим зацікавилась, я бабусі спитала, бабуся, чим, як писалась. Вона мені розказувала такі чудові речі. От, це зараз можна піти і купити готовий писачок. Так. Вона казала, в курочки така є тоненька кісточка, шпажка така. От цією шпажкою макали в віск, писали. Потім каже, ну якщо там ікона вже стала старенька, там її замінили, от там фольга така, досить така цупка. З неї робили, що, да, що могли, якісь гвіздочки до палочки прив'язували. Тобто, з чого було, то і робили. У нас зараз набагато це зручніше, у нас там такий писачок з лієчку, в неї кладеться воск і можна писати. А так макали любий гострий предмет в віск і писали. Як? Ось писані, мене, так, всі так писані, так? Так. Це, да, за такими традиціями українськими, да, стародавніми. Так. А ви нам принесли ще писанки, ось такі, кажіть, оператор,
А це що це за писанки? Це вони декоровані технікою? Технікою декупаж. Тільки це не писанки, це крашенки. Це крашенки. Да, тобто писанка – це предмет, який має магічне таке призначення, і він зберігається протягом всього року в хаті, чи якщо, наприклад, якісь інші потреби, наприклад, до худоби, то клали в хлів, в ясла до худоби. Він можна зберігається. Так, да, він не вживається, він зберігається, в хаті кладеться на якесь таке місце святкове. От. А крашенки – це варені яйця, які також до свята готуються, і ними цокаються, їх вживають. От. І вони мають бути екологічно пристосовані до вживання. Такі крашенки, так. Їх швидко робити, так? Так, дуже швидко. Вони покажете дуже швидко. Нам сьогодні? Безумовно, безумовно. Скажіть, будь ласка, що для цього потрібно? Оскільки це виріб, який буде вживатись, тут має бути все натуральне. Якщо звичайний декупаж робиться, там використовується клей, лак акриловий, то тут ми будемо використовувати яєчний білок. Просто треба відділити білочок від жовточка, не збивати, а так перемішати, щоб він був однорідний. Ще нам буде потрібно декілька серветочок. Ось такі серветочки. Так, так, звичайні серветочки. Різні, да, у нас зараз можна купити дуже гарні серветочки. Є дуже багато таких українським малюночком, така, так, як у вас, український. Ось діткам буде, так, цікаво. Я бачу, у вас серветочка, так, з метеликом. Метеликами. Так? Дуже різні є серветочки, їх можна придбати просто в місті, в якихось супермаркетах, або в магазинах для творчості. Також Або магазинах для творчості. Так, можна придбати, вони ось зараз є. Метелики. Це не проблема. Ось також українські. Тож, якщо ви планували, так, купувати наклейки з плівкою, то краще зробити серветок, так, з дітками. Діткам буде цікаво і корисно буде. Так. І навіть їсти потім крашенку буде набагато краще, ніж Так, так. Яєчко ми вже зварили, бо це крашанка. Нам ще потрібно буде пензлик і ножниці. І все, дуже прості матеріали. Ось я вже трошки підготувалася і вирізала. А ви спочатку, два... Так. Щоб хто не займався і не знає, що таке декупаж, от коли ви серветочку вибрали, треба зняти з неї тільки верхній слой, де є малюнок, а все інше нам не потрібно, бо є двошарові, є трьошарові серветки, то тільки верхній слой, де є малюнок, ми використовуємо, він тоненький, і ми можемо або вирізати ножицями, або просто обірвати навіть серветку, наприклад, дитина мала, якщо ви переживаєте за ножиць, дайте, хай воно обірве. То воно не має бути ідеально рівно, ідеально? Ні, по-перше, воно дуже тоненька. По-друге, от коли серветочка має біле тло, то ви ніколи не побачите, де вона закінчується. От ви можете по тим писанкам крашенкам подивитись, ось такий самий сюжет, тільки тут ще пташечка. Ніде не видно, де вона закінчується, ця серветка. І далі ми прикладаємо наш сюжет на яєчко, так, і пензликом. Пензлик будь-який підійде? Чи потрібен спеціальний? Ну, в принципі, підійде любий, ну краще, щоб він був плоский, і це така м'яка синтетика. Ну, в принципі, можна любим, аби у вас виходило. Ми кладемо елемент на яєчко і починаємо від середини в різні боки. Легенько, щоб не порвати цю серветочку, бо вона ж тонюсінька-притонюсінька. Ми починаємо намащувати зверху білочок і так не жаліємо. От. І вона цим білочком просто приклеюється. Щоб ви... Навіть не потрібен клей спеціально? Ні, не потрібен ніякий клей, тому що зазвичай там... Яйце розписуємо за допомогою яйця. Ось так виходить. Так, це тісно. Ось, і посуваємося, і далі кладемо елемент. Так, ну, так легко виглядає у ваших руках, так, так досить просто. Може, хочете спробувати? Так? Отак, от тільки не беріть за те, що приклеїли, а отак, як я, за кончики. Ось, можете спробувати. Я?
Да, від серединки отак намащуйте і макайте, щоб було більше білочка, щоб він... Ой, досить легко. Так, макайте, макайте. Треба багато білочку брати, uh-huh. щоб воно ковзалося, пензля ковзалося. Тобто дітки спокійно можуть так, спробувати. Так, і яйце вже варене, не розіб'ється, тому що писанки, наприклад, з маленькими дітками, коли пишеш, то іноді буває в'ються яйця, а тут вже нічого страшного не відбудеться. До речі, я ще мала показати вам ось писачок, яким пишуться справжні писанки. Uh-huh. Сюди кладеться віск, він над свічечкою топиться і ведеться лінія. І там, де проводиться лінія воском, то там уже лишається от білий малюночок. Ось ми зробили з двох сторін, вже приклеїли наші елементи. І з третьої сторони нам просто зараз буде незручно, тому що ці спочатку треба висушити. Ви, якщо маєте час, ви можете покласти і дати йому висохнути своїм чином. Ми можемо посушити феном, щоб було скоріше. Нам допомагає. Ой, досить швидко, швидко. Швидко. Ще й, напевно, білок швидше, чим, аніж клей, так? Так, білочок дуже швидко висихає. От він вже майже висох. Ще трошечки. А перед цим не потрібно крашенки красити в якісь природні барви? Чи краще білі? Ну, це чи в залежності від кого, так, яка фантазія, да, так? Це вже кому як подобається, тільки колір має бути не темний, а світлий. Тому що дуже прозора серветочка, якщо зробити темний колір, вона буде не така яскрава. Наприклад, якийсь жовтенький колір можна зробити, так, ви можете вже потримати. Ось ми з одного боку вже зробили, потім ще можна буде ще третій елемент, щоб було по кругу все задекоровано яєчко. Щоб була гарна писанка. Крашенка з усіх сторін, так? Так, так. І ще такий маленький нюансик, що, щоб, по-перше, можна нанести два слої білка для надіжності, щоб краще закріпилося. А потім, коли яєчко висохне, макнути пальчик в олію і ще натерти яєчко олією, і тоді воно буде ще блискуче. Так, воно буде блискуче, дуже гарне, прикрасить ваш святковий стіл, ви їх посвятите, от, і буде у вас такий чудовий для свята гарний навіть подарунок, можна дарувати ж крашенки також. Давайте поставимо. Так, як? Будь ласка, вже, можна вже з білого яєчка. Разом із білого яєчка, отак однією стороною. Розкажіть, будь ласка, ви ось нам принесли книгу. Що це за книга? Ну, це книга по подільській писанці, її писала написала Марина Верхова, це наша землячка, подолянка. Вона дуже багато гарних зібрала малюнків по подільській писанці. Що в цій книзі? Так. Тут зібрані всі писанки різних куточків Вінниччини, чи, можливо, всієї України. Ні, це, так. Тут всі різні писанки, вона не повторюється? Ні, це подільська писанка, це писанка нашої Вінниччини. І, до речі, хочу сказати, що на Вінниччині дуже збереглась, ну, багато традиція по писанці. Я думаю, що хтось був. Я дуже люблю музей в Коломиї писанки. Це дуже гарний музей. І от там з кожного регіону України представлені писанки. То якщо ми західний регіон не беремо, там у них дуже багато традицій, і там знаходиться цей музей, тому там дуже багата колекція. Інші регіони представлені по одному стенду. Вінниччина представлена трьома стендами. І я запитала робітників музею, ну, тому що я ж вінничанка, мені цікаво, така цікава, да, я була років 8, ще назад давно, і я питаю, чому на Вінниччину ви виділили три стенди? Вони сказали, дуже багато зберіглась традиція, дуже багато символів, тому ми от виділили набагато більше місця, ніж іншим регіонам, тому що є що показати, і це було дуже приємно нам, як вінничанам. А я дякую вам за розмову, дякую пані Ірино, дякую, що розповіли вам також за запрошення. Про писанки, про крашенки, розповіли, показали майстер-клас, як приготувати отак швидко, легко, щоб писанка була, крашенка була красива, що навіть з дітками можна спробувати.
Дякуємо вам, бажаю вам гарно відсвяткувати Великдень. А телеглядачам я нагадаю, що у нас у студії була Ірина Краснова.